Привіт, друзі! Сьогодні ми розповімо не про Кевіна Маккалістера, проте саме перегляд відео з ним змусив нас замислитися, а звідки ж узявся цей дивакуватий помпон? Адже помпон – це знайома всім маленька кулькоподібна прикраса на верхівці шапки. Сьогодні її сприймають як щось миле, декоративне чи навіть дитяче. Та колись цей пухнастий аксесуар мав цілком інакше значення і походження, яке сягає глибини сторіч, а подекуди й міфології. Отож сьогодні ми розповімо про історію помпона, один із найдавніших артефактів, які бува наводять як приклад прототипу помпона на шапці. Це бронзова статуетка, знайдена 1904 року біля ферми Ралінге у Швеції. На ній зображено фігуру найпевніше бога Фрейра з головним убором, на вершині якого видно виступ, котрий інтерпретують як своєрідну кульку чи вузлик. Хоча це не підтверджує саме помпона у сучасному розумінні, та все-таки свідчить. Ідея оздоблення верхівки головного убору панувала вже в епоху вікінгів. У північних регіонах використовували техніки на кшталт налбіндінгу. Це був давніший спосіб виготовлення тканих або в'язаних головних уборів, який виник до появи масового в'язання. За такої техніки могли залишатися швидше місця збирання матеріалу на верхівці головного убору. Дехто з дослідників вважає, що декоративну кульку могли використовувати як практичний спосіб прикриття таких швів і зайвих ниток. Твердження певних міфологізаторів історії, що вікінги носили помпони так самісінько, як ми сьогодні, перебільшене. Ліпше сказати так, існують артефакти, які можуть бути предками такого типу прикраси. А далі все стає набагато цікавішим. У регіоні Чорного лісу в Німеччині традиційний солом'яний капелюшок Боленгут із численними вовняними помпонами, які часом важать до 2 кілограмів, це добре задокументована традиція. Незаміжнім жінкам червоні помпони, заміжнім чорні. Це вже більше схоже на сучасний помпон, еге ж? Виготовлення одного такого капелюха триває з тиждень, і з усіма цими помпонами шапки можуть бути доволі великими і важкими, тому сьогодні їх одягають лише на особливі випадки. Але традиція залишається живою. Відео з цими капелюхами регулярно стають вірусними в соцмережах. Пливімо далі, тепер до Шотландії. У Шотландії на традиційних головних уборах існує особливий елемент під назвою тюррі. Це вовняний помпон або кулька, яка прикрашає верхівку берета і має глибоке культурне і історичне значення. Тюррі з'явився ще в 16-17 сторіччях як частина традиційного шотландського блу-бонет, себто блакитного берета, робочого головного убору шотландських селян і фермерів. Типовий на тоді берет прикрашали маленьким пучком або червоною вовняною вишенькою. Найтрадиційнішим кольором тюррі можна визнати червоний. Саме червоний помпон прикрашає класичний балморальський берет, названий на честь замку Балморал, королівської резиденції в Шотландії. У військових полках колір тюррі мав важливе значення для ідентифікації. Різні шотландські і канадські полки носили тюррі різних кольорів. Royal Highland Fusiliers of Canada традиційно вдягали темно-зелений. North Nova Scotia Highlanders і 48 Highlanders of Canada – червоний, а Stormont, Dundas and Glengarry Highlanders – блакитний. Ці приклади показують, що декоративне кулькоподібне завершення головного убору – то не лише мода кількох минулих сторіч, а частина фольклору і традиції з доволі давних часів. Помпон у військовій і флотській моді. У 19 сторіччі чимало європейських військових форм передбачало головні убори з декоративними елементами, як от пір'я, китиці, помпони. Кілька джерел зазначає, що у французькій піхоті епохи Наполеона колір помпона чи китиці міг позначати підрозділ. Наприклад, сайт The Outline наводить твердження: зелений для першої роти, світло-блакитний для другої, помаранчевий для третьої, фіолетовий для четвертої. Відзначимо, що нам не вдалося знайти авторитетного військово-історичного джерела, яке б підтверджувало універсальність цієї системи кольорів у всій французькій армії. Тепер щодо флоту і мегапопулярного помпону у моряків. Ось лишень гляньте на ці фото. Існує популярна гіпотеза, що матроси носили помпони на шапках, щоб м'якше битися головою об низькі балки в корабельних трюмах. Ви не уявляєте, яка кількість сучасних блогових і розважальних джерел наводить цю версію. Що ж буде з історією за 30 років, якщо у перші роки існування шиї цей міф уже став фактом, який розповсюджують, незважаючи на відсутність прямих доказів? Насправді, з доказової позиції відомо ось про що. Приблизно 1848 року французький флот затвердив Баші,
пласку матроську шапку з характерним червоним помпоном на вершині. А причини появи помпона можуть бути абсолютно різними і не завжди прописаними у наказах. Отже, помпони у військових і морських контекстах існували, але точні функції, як, скажімо, ідентифікація, захист, декоративність, змінювалися і не завжди належним чином були документовані, через що сьогодні можна знайти безліч інтерпретацій від доволі точних і до цілковитих вигадок. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Католицька церква і ієрархія помпонів. Помпони – це не лише морська чи військова традиція. Католицьке духовенство теж використовувало маленькі кульки на шапках для позначення рангу. Квадратні капелюхи, які носять священники, єпископи чи кардинали, називаються бірети. І хоча сьогодні вони здаються строгим літургійним аксесуаром, а їхня верхівка з маленьким помпоном має значення. Колір і наявність пухнастого елемента дає підказку про ранг власника. Кардинали носять червону бірету без помпона, знак найвищого духовного рангу. Єпископи убираються в пурпурову бірету з відповідним помпоном, а священники в чорну, інколи з чорним помпоном, інколи без нього. Диякони і семінаристи зазвичай мають чорну бірету без помпона. Таким чином, один погляд на верхівку капелюха достатній, щоби зрозуміти, з ким саме ти знаєшся. Це елегантна і функціональна система, яка працює вже кілька сторіч. Ця традиція триває і нині. Коли ви бачите католицького священнослужителя на телебаченні чи під час урочистостей, то зверніть увагу на його бірету. Там тихо, майже непомітно живе символіка рангу і ієрархії. Маленький помпон на верхівці капелюха зберігає історію і порядок, перевірений віками. Помпон як прикраса добре слугує кільком технологічним або соціокультурним потребам. При виготовленні в'язаних або тканих головних уборів часто залишається кінцева нитка чи зібгана догори тканина. Помпон може приховати цей елемент і забезпечити акуратне завершення. А в часи Великої депресії прикраса з залишків пряжі була дешевим способом додати стилю. Адже коли мусиш ганятися за ламаним грошем, то здатність створити щось гарне і стильне з відходів має не лише практичне, а й психологічне значення. Помпон став символом кмітливості і стійкості, способом зберегти гідність і стиль навіть у найважчі часи. Власне, вже у 20 сторіччі помпон на шапці став частиною модної культури. Наприклад, музикант Майкл Несміт із гурту The Monkees носив шапку з помпоном, що сприяло популяризації такого стилю в молоді. Сьогодні помпони переживають справжнє відродження в епоху Інстаграм і Тіктоку. Дизайнери створюють шапки з гігантськими помпонами зі штучного хутра, кольоровими градієнтами, металевими вставками. З'явилися навіть змінні помпони на кнопках. Можна міняти їх залежно від настрою чи одягу. Помпон – це приклад того, як повсякденна дрібниця може містити у собі багато пластів. Технологічний, як от тканина, в'язання, конструкція. Соціальний, себто символ, статус, ідентифікація. Модний, скажімо, декор, стиль, тренд. І культурний, а саме традиція, регіональна ідентичність. Ця маленька кулька нагадує, що навіть прості речі мають історію і що зв'язки між технологією, модою і культурою можуть бути несподіваними. Було цікаво? Обов'язково підтримайте нас у коментарях і поділіться цим відео зі знайомими, бо ми надзвичайно прагнемо зростати. Дякуємо і до нових зустрічей! Буде ще цікавіше!